У разі, якщо хвороба вашого родича або вашої родички протікає відносно легко та без ускладнень, його або її можуть відправити лікуватися додому, тобто до вашого спільного дому. Мене звати Мирослава Пеца, і я розповім, як доглядати за хворим на COVID-19 і як прибирати оселю, де є хвора людина. Вашими головними друзями стануть засоби особистого захисту. Маска, рукавички, окуляри, згодяться й сонцезахисні, а також мило, дезінфектори на основі хлору та здоровий глузд. Правило номер один. Хворого на COVID-19 необхідно ізолювати. Найкраще в окремій добре провітряній кімнаті. В ідеалі, якщо в подібній ситуації взагалі можна говорити про ідеал, ще й з окремим санвузлом. Якщо ж ви мешкаєте в однокімнатній оселі, ВООЗ наполягає на дотриманні безпечної дистанції від хворого – не менше 1 метра. Доглядальнику та хворому треба носити маски в присутності одне одного і обов'язково спати в окремих ліжках. Не дотримуватися безпечної дистанції дозволяється лише годуючим матерям немовлят. Правило номер два, на якому наголошує Всесвітня організація охорони здоров'я, про хворого має дбати одна людина, і вона має бути не з групи ризику, тобто не дитина, вагітна чи літня людина, а також без супутніх хвороб. Правило номер три. Мити руки до та після кожного візиту до кімнати хворого. Перед тим, як увійти до пацієнта, треба чистими руками надягти маску і рукавички, а також, бажано, окуляри. Після догляду за хворим, маску і рукавиці необхідно відразу викинути до окремого сміттєвого пакету з затяжками тут таки, в кімнаті хворого, куди він складає своє сміття, аби потім це все разом утилізувати. А окуляри можна забрати і помити водою з милом. Вийшовши з кімнати, треба знову ретельно вмити руки і обличчя. Витирати руки краще одноразовими паперовими рушниками. Правило номер 4. Прибирати кімнату хворого треба щодня. Це рекомендація ВООЗ. Тут мантрою мають стати 3 слова – миття, дезінфекція та провітрювання. Центр громадського здоров'я також радить щодня мити мильним розчином, а потім дезінфікувати засобом на основі хлору всі поверхні в оточенні хворого, тобто підлогу, столи, а також найзамацаніші предмети – вимикачі, ручки дверей і вікон і биття крісел. А ще щодня чистити усю сантехніку, якою користується хворий, а от унітаз треба дезінфікувати після кожного використання його хворим. І не забувати провітрювати приміщення, адже хлор може спричинити опіки дихальних шляхів. Правило номер 5. Харчування хворого. Їжа має бути такою, що легко засвоюється. Також варто стежити за тим, щоб хворий пив достатньо рідини. Хворому треба виділити окремий посуд, і мити його варто також окремо. Заливати укропом або ж кип'ятити, а тоді мити миючим засобом. Раковину після кожного миття посуду хворого необхідно дезінфікувати. І нарешті останнє, 6 правило – прання. Прати речі хворого треба за температурою щонайменше 60 градусів. Це стосується одягу, постілі, рушників хворого, а також штор з його кімнати. Пацієнт офіційно вважається здоровим після 2 негативних ПЛР-тестів на COVID-19. Якщо ж зробити тести неможливо, то ВООЗ рекомендує подовжити період ізоляції ще на 2 тижні. Ізоляція поширюється й на контактних осіб, яким є і доглядальник. Тримайте зв'язок зі своїм сімейним лікарем або ж звертайтеся на гарячу лінію Центру громадського здоров'я.